Діток ще небагато, але вони є. Заклади дошкільної освіти в Мукачеві нарешті відновили роботу. От глянеш на малечу вихователів, і здається, окрім масок на обличчях педагогів, тут все як раніше. У докарантинні будні дітлахи гуляють, спілкуються, веселяться. Так, у ЗДО номер 14 справді нічого не змінилося. Будівля установи все так само височіє із облупленою штукатуркою і старезним цегляним дахом. А на доріжках все ще ті старі вибоїни та тріщини, яких з року в рік лише більшає. Директорка садочку розповідає, в останній ремонт тут проходив ще 3 роки тому. Тоді зробили немало. У 2017 році було зроблено капремонт каналізації, водопостачання і зроблено тепломережа. Так, доріжки і справді в аварійному стані. Пані Оксана додає, з місцевої влади все щорічно виділяють кошти на розхідні матеріали. Відтак робітники ЗДО власноруч латають ями на території установи. Та це не дає бажаного результату. Потрібна капітальна реконструкція. Чимало питань, що потребують вирішення, є й в Мукачівському ЗДО номер 6. В першу чергу нам би треба огорожу навколо, тому що вже зовсім таке огороже, що постійно її ремонтуємо. Потім у нас попередні роки проводилися ремонтні роботи опалення, водопостачання. Ну і, звичайно, тепер би треба всю побілку в приміщенні всіх зробити, тому що після ремонту вікна мінялися, все треба. Ми би хотіли дуже, щоб нам побілили всі приміщення, загальні коридори. Мене дивує поведінка керівника управління освіти щодо проведення поточних капітальних ремонтів в цих закладах. Не проведено ні капітальних ремонтів будівель, ні штукатурок. Наші чиновники не роблять ті поточні витрати на капітальні поточні ремонти, коли після виборів цих закладів збільшиться, на 1/3. Чому? Тому що ті приєднані сільські громади, які війшли у Мукачівську ОТГ, практично кожен із них має свій заклад. Постає питання, чому гроші платників податків Мукачево виділяють не на майбутнє України наших дітей, а на зовсім інші, часом невиправдані потребами населення об'єкти. Я дивуюся, чому наша влада, маючи немалі кошти в бюджеті, першочерговість використання цих коштів надається на ті об'єкти, які, в принципі, будуть використані для пропаганди, так сказати, на чергових виборах. Це було заявлено і ввод експлуатацію бувшої поліклініки, це ввод експлуатацію на кінець-то будинку культури, тобто палац культури, монумент у парку на вулиці Духновича. Це все для того, щоб показати, що влада що зробила за цей період, за ці 5 років. Тож зведення монументу в невідреконструйованому парку є пріоритетним завданням нашої влади. Дуже прикро, якщо це так. А мукачівські дітлахи хай тим часом ростуть і розвиваються в будівлях, які розсипаються на очах.